Голодні бунти на Донбасі з кожним днем набирають нових обертів. На окупованих бойовиками територіях Донецької та Луганської областей масово збираються обурені пенсіонери. Звинувачують терористів в нестерпних умовах життя. Самопроголошена влада так званих ДНР та ЛНР обіцяла, але й досі не виплатила пенсії. В психології є таке поняття, як базові потреби людини. В условиях боевых действий, то есть потребность физическое выживание. Вот сейчас следующий этап, то есть потребность экономическое выживание. Естественно, то есть как бы первый удар попадется, то есть как бы на это ДНР, ЛНР, да, то есть там мы за вас голосовали или мы вас поддерживали, то есть платите деньги. В понеділок зранку у місті Торез, що на Донеччині, зібралося кілька сотень людей. Не лише пенсіонери, які наполягають на виплаті пенсій, а й навіть мами з дітьми вимагають від так званої новообраної влади грошей для своїх дітей. В Терезі дійсно збирався мітинг в центрі міста, це возле історичного музею. Там рядом проходить траса, яка йде на Донецьк. І от цю трасу перекривали. Вони вийшли возмущатися і требувати від місцевого вот этого самого провозглашенного мера, щоб він їм теж где-то там іскав денег, тому що вони живуть в нищете, їм нічого їсти. Голодні бунти прокотилися не лише Торезом. У Горлівці, Червонопартизанську, Макіївці та у Свердловську люди виходили з домівок на центральній площі, доведені до відчаю учасники мітингу, не боялися ополченців та відкрито демонстрували своє невдоволення. Бойовики намагалися подавити хвилю протестів. Очевидці кажуть, деінде навіть чули постріли з автоматів. Відкритим вогнем у небо самопроголошена місцева влада сподівалася розігнати активістів. Однак люди не злякалися.